Параграф тринадцятий природа і населення південного дворіччя, географічне положення і природа південного дворіччя. У горах Вірменії беруть свій початок дві великі річки Єфрат і Тигр. Вони течуть на південний схід і впадають у Перську затоку. Країну, яка була вдавнину розташована на берегах цих двох річок, посередні і нижній течії називають дворіччям. Греки називали її Месопотамією, що їхньою мовою означає межиріччя. Через річкові наноси за багато віків і тисячоліть південний берег перської затоки обмілів. Сама затока відступила на південь. Розлиття Єфрату і тигру не таке, як Нілу – коротке, борхливе і часто несподіване. Коли навесні в горах Вірменії розпочинається танення снігів, обидві річки переповнюються, виходять із берегів і заливають околиці. У найдавнішу епоху територія південного дворіччя була малопридатна для розселення людей. Перші поселенці, мабуть, прибули сюди не добровільно, а гнані тяжкою необхідністю, нестачею харчів чи натиском ворогів. Перші жителі південного дворіччя. У 9-8 тисячолітті до нашої ери у долині Єфрату і Тигру з'явилися перші жителі. Масове заселення відбулося у 5-4 тисячолітті до нашої ери. Південну частину дворіччя біля Перської затоки заселили шумери, тому ця країна стала називатися Шумер. Північніше розселились Акаці. Їх держава називалась Акад. Вони відрізнялися від шумерів мовою. Головним заняттям населення південного дворіччя у 6-4 тисячолітті до нашої ери було землеробство і скотарство. У дворіччі вирощували зернові культури, просо, ячмінь, пшеницю, які давали високі врожаї двічі на рік. Жителі південного дворіччя займалися також полюванням і рибальством. Каменю, металів і лісу в південному дворіччі не було. На місці достатку були лише глина і очерет, які широко використовувалися. Тому спочатку житла плели з очерету, яким обмазували глиною. Єдиним деревом була фінікова пальма, яку мешканці назвали деревом життя. Її плоди використовували в їжу, кісточки фініків були. Паливом із волокон кори плели мотузки і кошики, листя застосовували як будівельний матеріал для покрівлі, а саму пальму в разі потреби як деревино. Головним багатством південного дворіччя була земля, дуже родючі грунти дозволяли збирати великі врожаї. Однак займатися хліборобством у несприятливих природних умовах було важко. На півночі в Акаді не вистачало води для зрошення, а на півдні в шумері навпаки було. Часто відбувались повені, і місцевість була заболочена, але люди не відступали перед труднощами. Вони будували канали для зрошення землі та осушення боліт, споруджували штучні насипи дамби і водоймища. Тобто, в дворіччі, як і в Єгипті, сформувалось іригаційне землеробство. Наполеглива праця жителів південного дворіччя та будування водних споруд перетворили цю річкову долину з непривітного краю у квітучу країну. Клинопис Господарські потреби вимагали ведення ділових записів, але папірус на берегах єфрату і тигру не ріс. Жителі дворіччя навчилися писати гострою паличкою на маленьких табличках із вогкої глини. Спочатку в дворіччі, як і в Єгипті, писали малюнками, але на вогкій глині важко намалювати складний значок чи літеру. До того ж, це вимагало багато часу. Легше було витискувати окремі рисочки клинці, тому писемність жителів стародавнього дворіччя називають клинописом. В кожний знак складався із кількох клинців. Він позначав або окремий склад, або ціле слово, як і єгипетський іерогліф, міста держави південного дворіччя 4-3 тисячоліттях до нашої ери держава Саргона. Освоєння людьми багат дворіччя привело до виникнення міст на півдні Ур, Урук, Ереду, Лагаш, а на півночі Акад, Марі, Ашур. Зазвичай вони розташовувалися на підвищеннях і були захищені мурами. Чисельність населення у деяких з них сягала 40-50 тисяч осіб. Найбільш важливими спорудами міст були зрошувана система та головний храм, зиккурат. Спочатку важливі питання життя міста вирішувалися на зборах, але в ситуаціях, коли рішення потрібно було прийняти швидко, бурхлива повінь, термінові роботи або ремонт зрошувальної системи, жителі міст призначали людину, яка вирішувала нагальні питання повсякденного життя. Його називали Енці. У часи небезпеки шумери обирали царів, лугалів, які виконували роль військового командира. Інколи влада Енсі і Лугаля зосереджувалась в одних руках. Згодом почали передавати владу в спадок. Так влада, яка раніше належала народові, перейшла до однієї особи монарха від грецької Один правлю. Кожне місто було столицею невеликої держави, до якої входили власне місто та навколишні поселення. Тому таке невелике державне утворення історики називають місто держава. Головним будівельним матеріалом у дворіччі була глина, з якої робили цегло. І з неї будували все житлові будинки, храми, палаци. У дворіччі було мало палива, тому цеглу не опалювали, а просто сушили на сонці. Місцеві хлібороби винайшли плуг, яким було зручно орати ґрунт. Шомери розводили дрібну та велику рогату худобу. Під час оранки у плуг запрягали биків та ослів. З їх допомогою також молотили хліб. У містах працювали вмілі ремісники, майже все виготовляли з глини, винні бочки, посуд, дитячі іграшки, серпи з кам'яними зубцями, цвяхи, труби і навіть домовини. У третьому тисячолітті до нашої ери ремісники почали виробляти знаряддя праці. Та зброю з бронзи. Міста були також місцем жвавої торгівлі. Жителі дворіччя обмінювали в інших народів зерно, вовну, тканини фіники на дерево, камінь і метали. Між містами, державами дворіччя точилась боротьба за родючі землі. Для захисту своїх земель кілька міст об'єднувалися у військові союзи. Згодом такі союзи ставали постійними. Так, у дворіччі постають перші великі держави. Акад, Шумер, Елам. У дворіччі іноді траплялися великі повинні потопи. Найбільші потопи сталися близько 3300 та 2900 років до нашої ери. Шумери стали вести відлік своєї історії саме від цих подій. Час відраховували в поколіннях, наприклад, у третьому поколінні після потопу в Уруці правив Гільгамеш. Одним із визначних царів Акаду був саргон 2316-2261 роки до нашої ери, ім'я якого в перекладі означає істинний цар. Коли царя кіша усунули від влади, саргон узяв на себе управління містом, а згодом став царем держави. Посівши престол, він вирішив підкорити шумер, що й успішно зробив. Також саргон завоював Сирію, Елам і створив велику державу, що об'єднала все дворіччя. Найвищого розквіту збудована саргоном держава досягла за Нарам Суена близько 2236-2200 років до нашої ери. Правитель називав себе величним богом, царем чотирьох сторін світу, і наказав зображати себе в головному уборі, прикрашеному рогами, які вважалися символом влади богів. Після смерті на Рам держава саргона поступово занепала через бездарність правителів і зовнішні вторгнення. Дворіччя знову розпалася на окремі держави, які вели боротьбу між собою. У цій боротьбі посилилась могутність міста Вавилон. УТворення Вавилонської Держави. Правління Хамурапі. Місто Вавилон виникло у 23 столітті до нашої ери. Засновники Шумери називали його Кадінгір, що в перекладі означає ворота бога по по-акадськи Бабілі. Після завоювання міста Амореями за ним закріпилася саме акадська назва Вавилон. Амореї, що заснували першу вавилонську династію, збудували мури навколо міста та проголосили його столицею своєї держави. Так почалась історія давнього Вавилонського царства. Вавилон розташований у дуже зручному місці – в самому центрі дворіччя, де річки Єфрат і Тигр сходяться найближче. Тут зосереджувалися також водні і караванні шляхи передньої Азії. Він стає значним торговельним центром і столицею самостійного царства. Найбільшої могутності у другому тисячолітті до нашої ери досягає Вавилон за царя Хамурапі, який правив з 1792 по 1750 роки до нашої ери. Упродовж майже 30 років він безперервно воював і підкорив території міст держав дворіча. Хамурапі став царем у Молоді роки, але правив мудро та розважливо. Він здійснив важливі зміни в країні, спершу скасував борги бідняків, підпорядкував собі храми, країну поділив на області, якими керували царські чиновники. Дбаючи про добробут, упорядкував податки, заборонив продаж землі за борги та встановив контроль над торгівлею. Але найбільше цар прославився складанням збірки законів Кодексу, що мали 282 параграфи. Закон тут це письмовий документ, в якому закріплені правила визначені державою. Роль закону полягає в регулюванні відносин у суспільстві. Закони Хамурапі. на початку ХХ століття археологи знайшли стовп із твердого чорного каменю, вищий за зріс людини. Майже весь він укритий написами, у верхній частині було зображення. На троні сидить бородатий Бог сонця Шамаши. Перед ним нижчий, на зріст, у шанобливій позі стоїть цар. Бог сонця вручає хамурапі жезел, знак влади над людьми. Все, що відбувається на небі і на землі, бачить сонце. Шамаш небесний володар та суддя, а Хамурапі земний. Та головне, що вираздено на цьому чорному камені закони хамурапі, єдині для Вавилонського царства. За цими законами судили тих, хто порушував установлені в державі порядки та правила. Під час царування хамурапі покарання були дуже жорстокими, часто винного засуджували до смерті за вбивство, крадіжку власності чи скалічення. Більш легкими покараннями вважалися нанесення ударів батогом чи вигнання з рідних місць. Хамурапів бачав справедливість у тому, що відплатити, як кажуть, око за око, зуб за зуб, не завдавши іншому такої образи чи шкоди, яку сам не хочеш зазнати або відчути. Сувора кара чекала тих, хто недбало ставився до виконання своїх професійних обов'язків. До укріплення дамб, каналів тощо. Якщо будівельник погано збудував будинок, той завалився і хтось загинув, наприклад, син господаря, то за це треба вбити сина будівельника. У законах Хамурапі згадувались і раби. Вардуме рабів купували і продавали так само, як домашню худобу і будь-яке інше майно. За вбивство раба карали так само, як і за вбивство вола. Раб міг користуватися майном навіть мати свого раба чи рабиню, одружуватися з вільною людиною. Оренда це тимчасове користування чим-небудь за певну плату. Із законів ми дізнаємося, що іноді людина брала в оренду землю, сади худобу. Таку людину називали орендатором. За користування полем він платив орендну плату, третину врожаю за сад половину. Іноді хлібороби потребували землі, насіння і худоби, ремісники, сировини, а дрібні торгівці товарів. Тоді вони брали зерно чи гроші в борг під проценти. І якщо хлібороб брав у борг 5 мішків зерна, то через рік зобов'язаний був повернути вже 6 мішків. Деякі люди, що давали майно чи гроші під проценти, при цьому наживались, їх називають лихварями. Якщо людина не могла повернути взятого в борг, то часто змушена була відробляти його в господарстві позикодавця. Борг відробляв не сам боржник, а його дружина або діти, причому тільки протягом трьох років це називається кабалою. Помер хамурапі в 1750 році до нашої ери. За час правління його наступників Вавилонське царство поступово занепадало. Ослаблене внутрішніми чварами воно розпалося на дрібні держави близько 1600 року до нашої ери. Під ударами завойовників Вавилонія припинила своє існування.